Недобудовані корпуси заводу «Оріон» на Житомирській скоро виставлять на приватизацію. Регіональне представництво фонду держмайна готує аукціон на 8 жовтня. Стартова ціна – 10,5 мільйонів гривень, а загальна площа становить понад 18 тисяч квадратних метрів. Отак територія виглядає зараз. Колись тут планували виготовляти мільйон компресорів для побутових холодильників. Проте промислові об'єкти так і не добудували. Покинуте місце стало притягувати любителів страйкболу, незвичних вечірок, урбаністичних фотосесій та екстремалів. Чиновники кажуть, що приватизація наразі єдиний шлях дати нове життя цій території, а для держави ще й можливість заробити. Стан готовності цих будівель в той момент, коли було припинено їх будівництво 25%, бачите, вони виглядають дуже занедбано. Ми сподіваємося, що ці недобудови, які стоять тут десятками років, напевно, вже знайдуть якогось приватного власника, інвестора, який або добудує, або перепрофілює ці недобудови, або відновить якусь промислове їх значення, або, можливо, якесь інше значення. Сподіваємось, 8 жовтня вже отримати приватного інвестора. Ми сьогодні бачимо, що тут є досить розвинуті вузли інфраструктури, тобто тут є і залізнична інфраструктура, тут є електроінфраструктура, водна інфраструктура. В принципі, об'єкт більш-менш повинен бути цікавий. Чиновники запевняють, що інтерес до цього об'єкту є, проте поки що не можуть розкривати усі карти. Тож про подальшу долю недобудованих корпусів заводу «Оріон» стане відомо вже за тиждень.